Вітаю вас, це «Вечір у Львові». У перший день останнього місяця літа говоримо про онлайн-сервіс «Відкрите місто», який запрацював у Дрогобичі. Також говоримо про благодійність та медицину і про молодіжний рух на Львівщині. Партнер програми – магазин жіночого одягу «Вовк». Одягніть настрій разом із «Вовк» та проведіть цей вечір у нашій компанії. Нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, телефону студію 298-71-91. І як я вже анонсувала, у нас у студії ми будемо зараз говорити про онлайн-сервіс «Відкрите місто». І запрошуємо нашу студію гостей із Дрогобича. Тож вітайте, Зіновій Квасній, головний спеціаліст сектору прес-служби Дрогобицької міської ради, Станіслав Гайдер, позаштатний радник голови Дрогобицької міської ради, та Христина Кіндракевич, заступник голови громадської організації «Український молодіжний прорив». Доброго вечора, сідайте. Доброго вечора. Тож, що це за сервіс такий? І що це взагалі за такий, тобто це якась ідея, чи я взагалі, як воно з'явилося? Ну, дозвольте, в першу чергу подякувати за те, що ви запросили нас в ефір. А розпочинали ми досить з нелегкої праці. Тобто, спочатку ми докорінно переробили сайт міської ради. І основною метою у нас було якомога більше на нього навішати електронних сервісів. От, безпосередньо пошуком оцих електронних сервісів займався Станіслав, тому якщо ми будемо говорити зараз детально про відкрите місто, то я думаю... Зараз Станіслав долучиться до нашої бесіди. У нас є телефоном, на телефонному зв'язку Юрій Піскалюк, менеджер проєкту «Відкрите місто», фонд «Східна Європа». Юрій, доброго вечора. Доброго вечора. Чи чуєте нас? Так. Юрій, кілька слів про суть проекту «Відкрите місто». Ну, суть проекту дуже проста. Це сервіс, який створений для того, щоб кожен громадянин, активний громадянин, міг ефективно повідомити про громадську проблему за допомогою електронного сервісу. Тобто, якщо хтось бачить, там чи відкритий люк, чи десь перегоріла лампа зовнішнього освітлення, чи десь часом не вивезло сміття, він може позначити точку на карті, і повідомлення автоматично буде спрямовано безпосередньо відповідальну організацію, яка займається вирішенням цієї проблеми. Ця організація може тоді прийняти проблему в роботу і також відзвітувати про її виконання. Все відбувається дуже швидко, ефективно, без зайвої бюрократії. Проект запускається на певний термін, чи все ж таки це довготривалісний проект? Це довготривалий проект, він вже діє з 2013 року і вже на сьогоднішній момент в ньому приймає участь 29 міст. І ми дуже раді, що буквально нещодавно ще одне місто Львівської області, найбільше після Львова, місто Дрогобич, приєдналося до цього проекту. Сервіс діє лише в нашій країні, чи є таке щось схоже і в інших країнах? Ну, проблема насправді не є нова і багато є аналогів, які діють по різних країнах. Зокрема, коли ми виходили з цим проектом, ми вивчали міжнародний досвід, це і британський досвід, і американський, от, і інших країн. І, але найважливіше це було адаптувати цю ідею до наших умов і вивести проект з онлайн, вивести його в офлайн, щоб ті повідомлення, які надходять в електронній площі, щоб вони вирішувалися на практиці. Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, аби взяти участь у такому проекті? Ну, насамперед, Дрогобич є чудовий приклад, який можна всім містам використовувати. Проект є відкритий для всіх міст. Це має бути політична воля міського керівництва і залучення громадськості і громадських організацій. Пане Юрію, дякую вам за розмову. Гарного вечора. Всього найкраще. До побачення. Дякую. Станіслава, продовж теми. Чи довго міський голова Дрогобича думав, аби взяти участь у цьому проекті? Ні. Першочергово міський голова, коли прийшов на свій термін, він сказав, що нам треба максимально створити дієві механізми співпраці влади і громади. Є декілька вже запущених це петиції, відкритий бюджет, де кожен громадянин може побачити, що відбувається, куди гроші йдуть і звідки вони приходять. Наступним кроком став проект «Відкрите місто». Це проєкт, який мав показати проблемні ділянки міста, до яких не доходять очі комунальних служб. Є ще будуть декілька проєктів наступних, які міськова хоче провадити.
Це і електронний документообіг, і ми зараз спілкуємося з компанією Donor.ua, щоб люди могли реєструватися, які хочуть бути донорами. Насправді міський голова хоче максимально зблизити владу міста з громадою і показати, що вона відкрита і готова до співпраці. Христина, долучайтеся до нашої бесіди. Чи бачили ви вже сервіс дії? Сервіс дії, ну як бачила. В нас близько 10 повідомлень вже було на сайті. І хочу відмітити те, що сервіс працює ну, буквально декілька днів, але вже зареєстровано близько 20 користувачів на сайті. Це були повідомлення якого характеру? Ну, до прикладу, бачили якусь калюжу, світлофор не працює, чи світло не працює, ну, щось таке. Чи миттєво реагують на такі повідомлення? Звісно, ми щодня переглядаємо повідомлення, які надходять до нас від громади. Безпосередньо їх передаємо одразу ж службам, які за це відповідають. Ну, а ті, в свою чергу, дають зворотню реакцію і кажуть, чи це реально вже виконати цю роботу, чи ця робота потребує чи часу, чи коштів. В такому плані. У нас є коротеньке відео про те, як працює сервіс, і після цього ми повернемося до студії. Нагадую, що ми у прямому ефірі, телефон прямого ефіру ви бачите на екрані. І продовжуємо говорити про онлайн-сервіс «Відкрите місто», який запрацював у Дрогобичі. Христино, яка роль громадської організації в цьому онлайн-сервісі? Взагалі, чи потрібна ця громадська організація для роботи з онлайн-сервісом? Ніби є людина, яка пише, і є людина, яка модерує, тобто… Звичайно, що є, адже люди, як зазвичай, не завжди довіряють повністю владі. А через громадську організацію вони можуть більше з владою співпрацювати. І ми маємо більше контакт з людьми, з звичайними людьми, ніж міська рада має з людьми звичайними. Нас більше знають у місті, ніж всіх з міської ради. Можуть з нами тако поговорити тет-а-тет. Тому... Ну, але ж онлайн-сервіс створений для того, щоб людина писала, ну, як в народі кажуть, напряму, правильно? Але ми модеруємо те, щоб ця інформація дійшла до тих, до кого вони пишуть. Тобто ви контролюєте, чи прочитає, тобто чи повідомлення знайде адресата? Так, звичайно. Вони з свого роду як контролюючий орган. І чи не буде видалене? Модерує модератора. Ну, тут хтось може сказати, можливо, громадська організація може там, може їй просто не сподобатись це повідомлення, і вона може видалити. Хто контролює громадську організацію? Дозвольте, я скажу. Ну, найперше, ми зацікавлені в тому, щоб всі повідомлення, які надходять на адресу міської ради, щоб вони максимально висвітлювалися. Адже у нас, окрім відкритого міста, є інші сервіси, і щодня нам фактично приходять повідомлення. Часто ми по деяких повідомленням пишемо замітки. Як вже говорив Стас, новообраний міський голова Тарас Ярославович Кучма на початку своєї каденції заявив, що влада має бути максимально прозорою і максимально відкритою. Тобто ми сприймаємо любу критику, але, звичайно, конструктивну. Ну, якщо є така критика, яка, як то кажуть, і не конструктивна, то ми все рівно намагаємось зустрітися з тими людьми, поспілкуватися і дійти якогось консенсусу. Скажіть, а чи є якісь недоліки? Чи вже виявили недоліки цього сервісу? Адже ну, він тільки запрацював, вже має бути. Можливо, був якийсь збій в системі? Чи підвисала вона? Було щось таке? Ні, тому що ця система, вона... З 13-го року була, і є модератори системи самої, якій залучено вже 29 міст. Тому недоліків ні, абсолютно. У нас на телефонному зв'язку є пані Оксана Фур, вона виконувач обов'язків начальника управління економіки Самбірської міської ради. У Самбурі теж діє такий онлайн-сервіс. Пані Оксана, доброго вечора. Привіт. Як давно у Самбурі діє сервіс «Відкрите місто»? З липня 2015 року ми практично стали учасниками даного проєкту.
Чи виправданий він на практиці? Чи дійсно допомагає? Так, він працює на практиці дуже активно. Єдине, що постійно громаді необхідно нагадувати, як працює даний проєкт, як необхідно подавати заявки на даному сайті, тобто робити таку рекламу даного сайту. А допомагає вирішувати дуже швидко проблеми, особливо в сфері житлово-комунального господарства, тому що заявка одразу виступає і в службу, яка необхідна вирішити дане питання, і в громадську організацію, і в міську раду. Які проблеми ви змогли вирішити з його допомогою? Фактично були проблеми по прибиранню сміттю. Найбільше такі проблеми, які житлово-комунального господарства. Є такі проблеми, які ще не вирішені, тобто та заявка висить, і яма на дорогах, вона потребує більше коштів, тому вони ще так якби розглядаються. А більшість це є сміття, дитячі майданчики, лавочки, такі проблеми. Чи є певна тенденція користування сервісом? Для прикладу, як тільки він з'явився, почали активно писати, а зараз, от, наприклад, вже почався серпень і воно пішло на спад. Так, власне, от це є проблема, тому що одразу було більше інформації про даний сайт і громада більше зверталася. Ну, ми зараз знову подали інформацію і на сайт, і плануємо подати місцеві преси, щоб нагадати громаді міста про даний сайт і сподіваємося знову на активізацію. Пані Оксано, зараз от в нас у студії колеги ваші з Дрогобича, у яких теж ну, буквально на днях запрацював цей сервіс. Що б ви їм порадили? Порадила б прислухатися до громади, співпрацювати і якомога більше поширювати інформацію про даний сайт і допомагати людям, особливо старшого віку, реєструвати дані заявки, тому що не всі одразу можуть зареєструвати. Дякуємо, пані Оксано, за розмову. Це була Оксана Фур, виконувач обов'язків начальника управління економіки Самбірської міської ради. Якщо повертатися до теми скарг людей, наприклад, там, як казала Христина, і казав Станіслав і Зиновій, в когось там калюжа, в когось не працює електрика, чи є часові рамки? Тобто, там, наприклад, 2-3 дні для вирішення тої проблеми. Там людина знає, що вона напише, і вона має гарантію, що там, наприклад, ну, для прикладу, там, в чиємусь під'їзді не працює ліфт. Вона написала, і там до вечора приїхала служба, яка цей ліфт полагодила. 3 дні йде на те, щоб мандатор взяв і передав відповідній службі дане повідомлення там, чи скаргу. А далі вже як звернення громадян 30 днів для того, щоб ліквідувати. Ну або дати відповідь. Хоча ми говорили на тренінгу з нашими працівниками, що не потрібно чекати 29-го дня, щоб дати відписку згідно закону такого-то України, такого-то такого, грошей нема. Якщо ви знаєте відповідь заздалегідь, будь ласка, дайте відповідь. Поясніть, чому, або проміжну відповідь. Тому що цей сервіс зроблений не як щоб ускладнити життя, а щоб допомогти і зблизити громаду і владу, щоб спільно робити місто Дрогобич кращим. Ну, ви кажете, там 3, а потім 30 днів. Так. Тобто, може таки бути, що впродовж 3 днів ця проблема буде не вирішена? Ні, 3 дні для того, щоб модератор передав його відповідну службу. Гаразд, а якщо проблема нагальна? Ну, термінова. Наприклад, ну, модератор весь день луснула дивиться. Труба, і цілий будинок тоне. Ну, що робити? Ну, в такому випадку, ну, в нас ще таких випадків не було, але в такому випадку є телефон, є зв'язок з начальником тієї чи іншої служби, і тут уже, скажімо так, в обхід тих 3 днів і тих 30 днів робиться просто телефонний дзвінок і повідомляється, що ну от така ситуація. Треба. А чи не простіше, там, наприклад, якщо громадська організація спілкується із з владою, чи не простіше звернутися в міську громадську організацію, аби вона ту проблему вирішила? Наші люди ж перелюблять перекладати відповідальність на чужі плечі. Ну. А знаєте, що таке, якщо, наприклад, луснула труба, не думаю, що людина буде фотографувати ту трубу, кидати на сайт, чекати, поки їй відповідають, вона просто подзвонить і все. Ну тоді переконайте мене, в чому перевага цього сервісу. Якщо легше набрати кілька цифр на телефоні,
тик-тик-тик пальцем і вже зателефонував, проблема швидше вирішена. Мені, наприклад, завжди було легше подзвонити, ніж фотографувати, описувати, відправляти. Ну це марудна справа, насправді, для людини, яка зайнята. І бабця цього не зробить, бо зазвичай труби лускають у бабців. Ну, дозвольте. Ще на мобільному. І на мобільному, так. Ні, є цей сервіс на мобільному, включайте додаток, сфотографували і послали. Я, дозвольте, скажу, що, звичайно, що є безліч варіантів повідомити про ту чи іншу проблему. Ми наголошуємо, зокрема, на тому, що сервіс «Відкрите місто» для Дрогобича. Тобто це має бути платформа, бо, звісно, що є проблеми одного дня, є проблеми, які можна вирішувати цілий рік. Але це має бути така мапа, на якій от заходить чи міський голова, чи депутат міської ради. До речі, депутати дуже схвально у нас підтримують усякі наші інновації. От, він бачить, які проблеми в нього на окрузі. Будемо планувати наступний бюджетний рік, і я впевнений, що цей сервіс в багато в чому допоможе, оскільки це і статутом, і меморандумом передбачено. І тоді і депутати, і міський голова, і заступники можуть собі спланувати бюджетний рік таким чином, що от є першочергова проблема, а це вже можна пізніше. Чи може людина, яка надіслала повідомлення на сервіс, стежити за реакціями? Чи вона може очікувати на відповідь онлайн? Ну, звичайно, тому що там йде діалог. Тобто це може бути як цілий форум спілкування, так? Йде цілий форум спілкування. Людина надіслала повідомлення, її показує, її бачать всі, його не можна видалити вже. Далі написано, що переходить в службу. Служба має взяти. Якщо не взяла, значить отримують відповідний писник догану за те, що він не отримав. Наступна – відповідь. Тобто це цілий процес. Але так, як ви сказали, мені легше зателефонувати, то я відкрию таємницю, ми плануємо ще цілий контактний центр зробити, як наступний крок. Але для того його треба підвести. Тому відкрите місто – це один із способів активізувати. Хоча вже громада Дрогобичі досить активна. Та. І тому насправді цей сервіс, ви можете навіть цим зайти, подивитися, буде функціонувати і буде дієвим. От пан Юрій телефоном на початку нашої визвольної бесіди розповідав про те, що вже у 29 містах діє такий онлайн-сервіс. Чи спілкуєтесь ви з іншими містами? Чи маєте, можливо, чийсь досвід, у кого цей сервіс вже діє понад рік? Чи є вже якісь результати? Чи можете про це говорити? Так, про місто Ужгород. Ми спілкуємося з містом Ужгородом, там так само є цей сервіс. І ви не повірите, там навіть посилають фотографії, от собака, декілька собак. Ну, це щось схоже як «Варта-1», так? Ну, щось схоже. Так, але коли в Фейсбуці комунальник не може дивитися. А так йому на електронну скриньку приходить, що от прийшло нове повідомлення. Тобто вона не заходить на сайт і не шукає. І приходить на електронну скриньку. І користувачу, який надіслав. І йому на скриньку приходить, куди йде цей лист. Чи його взяли в дію, чи його не взяли. Ну, тобто, мені здається, це буде навіть краще, ніж «Варта-1». Тому що це інструмент, який всі проблеми міста будуть тримати в одному ресурсі. Христино, лише одна громадська організація зараз співпрацює з цим сервісом, чи і це кілька? Так, наразі одна, ми підписали меморандум із Східної Європи міської ради і так саме нашої організації. У інших містах теж громадські організації співпрацюють з відкритим онлайн-сервісом? Так. Тобто це такий вже досвід набути вже вас від інших міст? Так, від інших міст, в Дрогобичі. От вся суть проблем, ну, як правило, досі зустрічалася, це сфера міської господарки. Тому ми в Дрогобичі, в додаток до того, що ми підписали меморандум, ми ще залучили радника з питань житлово-господарських питань міста. От, і це особа Василь Качмар, який безпосередньо контролює стан виконання отих заявок, які надходять зі сторони комунальних служб. Тобто цей сервіс, він нам ще сприятиме в тому, що ми зможемо покращити якість надання послуг от нашому комунальному службі. Я бажаю вам успішного відкритого міста, і аби місто було відкритим і онлайн, і просто так, вживу.
Ми дякуємо в свою чергу вам за те, що нас запросили, і принагідно хочемо сказати, що Дрогобич завжди відкритий до співпраці, до інвестицій, до гостей, до туристів. Запрошуємо усіх на святкування дня народження Івана Франка, 160 років, які незабаром будемо святкувати. І цього року у нас 925 років міста, тому запрошуємо вас усіх в гості. Дякуємо за запрошення. Ми повернемося до студії за мить. Не перемикайте.